де працюють та як відпочивають зірки. Життєве середовище. Пошли предложения участия в различных выступлениях, концертах, в записи песен. Поки дружина Антона Макарського відновлювалася після операції, сам він стрімко піднімався на зірковий Олімп. Після успіху «Нотр-Дам-де-Парі» Макарський став популярним актором. У 2002 році відбувся його дебют у кіно. То був серіал про нафтовиків, які знімали у справжніх умовах Сибіру. Сьогодні актор критично оцінює свій дебют. Первые проекты, вот я сейчас, если попадаю, если смотрю, я очень зеленый, там, не умеющий просто ничего. Но опять же таки со своей фанатичностью и преданностью тому делу, которым занимаюсь. На рахунку Антона Макарського ще кілька серіалів – пригодницькі, кримінальні, романтичні. Один із найвідоміших – «Бідна Настя», який кілька років тому успішно пройшов на українському телебаченні. Тут акторові дісталася роль князя Андрія Долгорукого. Ви подлец і негодяй. Мало того, що ви підняли руку на мою сестру, ви ще й шпіонили за мною. Та насправді актор не дуже любить зніматися у серіалах. Власне, «Бідна Настя» – це його останній досвід участі у тривалих проєктах. Андрія Долгорукого Макарський грав упродовж 130 серій. Решту проєктів, у яких знімався, актор називає багатосерійними фільмами, які вкладаються у 10-12 серій. У таких артист може показати, на що він здатний, а глядачі можуть оцінити його талант. Мильні опери не дають такої змоги. Домохозяйки – основний контингент. Они что-то делают, они режут, они готовят. И ухом слушают то, что говорят. И потом какой-то там острый момент, и они и туда, значит, на экран посмотрели, и опять слушают, и опять, значит, не отрываются от своего занятия. Вот это, конечно, подход, к которому, ну, я не очень хочу иметь отношение, не очень хочу сниматься в таких проектах. Я, не задумываясь, отдам за вас жизнь. Боже мой, я слышу голос Арамиса. Це кадри з повнометражного фільму про легендарних мушкетерів. Щоправда, Олександр Дюма до них ніякого відношення вже не має. Більшість персонажів цієї історії були вигадані у наші дні. Мушкетери, які загинули у попередній серії, воскресають завдяки молитвам Д'Артаньяна. І разом із своїми дітьми рятують честь французької королеви. Антон Макарський грає Арамісового сина. На одному майданчику з ним – легенди російського кіно. От з кого треба брати приклад. При високому професіоналізмі ніяких понтів, ніяких зірочих заморочок, ніяких посилань тих людей, які підходять з автографами. Це той проєкт, у якому Антон Макарський знімався із задоволенням. Критики по-різному оцінювали його роботу та й стрічку загалом. Але актор не шкодує про те, що узяв у ній участь. Працюючи з професіоналами, він отримав потужний досвід. Попри те, що зніматися було дуже складно. При жарі 40 градусів в Одесі, при цьому в костюмах, в париках, в усах, в бороді, в шляпах, верхом на лошаді, ми не могли зупинитися. Снимали сцену, потом говорили «стоп», там была какая-то перестановка, мы уходили куда-то, не обращая внимания на палящее солнце, и начинали с другими ребятами разучивать какие-то фехтовальные новые ковырялочки, как мы их называли. Вообще кажется, что его романтические комедии – это его жанр. То есть когда человек точно чувствует комедию, может ее точно совершенно сыграть. Володимир Зеленський – популярний український актор і шоумен. Він добре знайомий з Антоном Макарським, адже вони кілька разів працювали разом. Актора запрошували на сцену студії «95 квартал». Більше того, під Макарського навіть спеціально вигадували номери. В будь-якому проєкті, так, спочатку, так, Макарський буде точно, точно буде, дзвонить, договоритися, це число пусть у нас освобождає, а що йому сказати, в чому він буде участвувати? Слушай, нічого не треба говорити, він буде участвувати, а ми під нього щось придумаємо спеціально. Коли студія «95 квартал» задумала створити новорічний мюзикл про козаків, Антон Макарський одразу потрапив до списку найбажаніших акторів. Разом з іншими відомими артистами – Кіркоровим, Гришаєвою, Горянським. Макарському дісталася роль графа Орлова. Мені пропонували дуже цікаву роль графа Орлова. Не треба сприймати цей фільм як історичний, документально, там, фактически нет. Что вы делаете со мной? Капитан, вы ведете себя как какой-то полковник. Ну, пойдемте. Пойдемте, полковник. Скорее уже становиться генералом. Звісно ж, у мюзиклі Антон Макарський співає разом з іншими відомими артистами, яких запросили у цей проект.
Адже «Бель» – не єдиний хіт у творчому здобутку актора. Пісень він назбирав на кілька альбомів. Перший побачив світ у 2007 році. Формувати репертуар акторові допомагала відома співачка та автор пісень Ірина Дубцова. Я потеряв. Я потеряв твої слова. Матеріал для дебютного альбому Антон Макарський збирав декілька років. Так само було і з другим диском, адже у ньому зібрані пісні з різних телепроєктів та фільмів, у яких актор був задіяний, а їх чимало. Він написав пісню до мелодраматичного серіалу «Бідна Настя», до пригодницького «І падав сніг» та, звісно ж, до легендарних мушкетерів. Як жаль, ти прошепчеш вслед, жаль, но все равно. Остання новина від Антона Макарського – це спільний проєкт, який він готує разом із своєю дружиною. Вікторія Морозова після важкої хвороби та операції усе ж змогла відновити голос. Але про це ми поговоримо далі у програмі. Дивіться далі у програмі. Приватне життя актора. Я почав кадрити її. От просто банально. Пограбування зіркової квартири. Грабителі дуже красиво все зробили. Та відповіді на запитання телеглядачів. Аналіз крові собачканови.тв. На цю електронну адресу ви можете надсилати запитання до героїв наших програм. Ми ретельно переглядаємо пошту. За кілька хвилин з нами на зв'язку буде Антон Макарський. Ну а поки що поговоримо про приватне життя актора. Все, що змушує серце битися частіше. В рубриці «Кардіограма». Обніми мене за плечі, подари мені этот вечір. Майбутню дружину Антон Макарський уперше побачив на кастингах до мюзиклу «Метро». Він тоді був маловідомим актором і претендував хіба що на другорядну роль. Віка Морозова вже була досвідченою співачкою. І це було кохання з першого погляду. Тоді вона була Вікторія Віта по фамілії Морозова, яка просто от вона вийшла, і от у мене, як, знаєте, от, як сонце зайшло. Молодий актор навіть не сподівався на те, що ця білявка зверне на нього увагу. Але й відступати не збирався. Щасливчики, яких узяли до мюзиклу, влаштували гучну вечірку. На ній були й Антон та Віка. Там вони й познайомилися. Я почав кадрити її. От просто банально. І к моєму величайшому удивленню, ця недостижима прекрасна дівчинка вдруг взяла і повелась на цей кадрюж. Спочатку їхній роман ніхто не сприймав серйозно. Сам Антон був упевнений, що це лише пригода на кілька днів. Подруги Віки теж не сумнівалися, що вона не вийде заміж за актора, який сидить на другорядних ролях. Але з часом стосунки пари ставали усе міцнішими. Чим далі, тим більше ми в'язли друг в друга. І, знаєте, як пускали корні, ми почали зростатися. Попри ейфорію та романтичність між молодими людьми, час від часу виникали конфлікти. Причиною було те, що Антон Макарський заробляв значно менше за свою подругу і розумів, що вона потребує значно більшого, ніж він спроможний дати. Сьогодні зіркова пара може навідатися у будь-який ресторан. А тоді Антонові Макарському доводилося рахувати гроші. Я прийшов, коли відкрив меню, я одразу закрив, сказав, я нічого не буду. Я просто нічого не буду. Я сказав, ну, що-небудь. Я сказав, да, хорошо. Сделайте мені яичницю без всього. Говорить, ну як-то вечір, яичницю. Я хочу яичницю сделати. Після цього я просто, ну, наверное, мозк її вивів, що так нельзя транжирити деньги, що лучше б ми пішли і накормили ребят в общагі. Уже за рік після знайомства вони обвінчались, а три роки по тому зіграли весілля. Віка більше не могла співати, оскільки через напружений гастрольний графік втратила голос. Антон навпаки, піднімався кар'єрними сходами завдяки мюзиклу «Нотр-Дам де Парі». Комплекси стосовно низьких заробітків зникли. Дружина Віка стала його помічницею та продюсером. Поки вона не пела, поки встановлювався голос, спочатку допомагала вистраювати графіки. Потім почала сопоставляти якісь виступлені, зйомки і там участі в тих чи інших мероприятиях. Сьогодні Вікторія Морозова знову на сцені, разом зі своїм чоловіком. Вони підготували спільну програму та гастролюють по російських містах. Антон тішиться, що його дружина наважилася на такий крок, адже це було дуже складно. У неї достатньо були сильні психологічні бар'єри повертатися на сцену. От цей страх опять того, що голос може дати осечку, підвести.
потрясающе работает. И я вот просто рекомендую, если увидите в каком-либо городе или в Киеве, в данном случае, где я нахожусь сейчас, афишу, вы придите, вы просто откроете нас заново. Дивіться далі у програмі. Поки ми були в від'їзді, видимо, за нами слідили. Він їх щелкає, звісно, ці болячки, операції, як сімнички. Оно було удобно, оно їхало і оно їлось. Квартиру Антона Макарського пограбували. Це погана новина. Проте він виграв у лотерею кабріолет. Це новина добра. Про білі та чорні смуги в акторському житті поговоримо у нашій наступній рубриці. Мобили, машины, аксессуары та мода. Все, что допомагає рухатися по життю. Моє отношение к тому, что на мне одето, моє отношение к тому, на чем я еду и что я ем. Главное, чтобы оно было удобно, оно ехало и оно елось. Напевно, Антон Макарський не жартує. Принаймні, якщо подивитися на вимоги у райдері. Разом із дружиною він дає концерти та виступає на корпоративах. На сайті зазначено, що гонорар артистів буде не більшим за той, який в змозі забезпечити організатор концерту. А умови їхнього проживання залежать від можливостей міста, яке приймає. Моє відношення до всьому матеріальному достатньо странне. Наверное, тому що я все-таки більшою частиною своєї виховання отримав в общагі, де були цінності совершенно другие, ніж матеріального плану. Та це, звісно, не означає, що подружжя живе у чужій квартирі та їздить на метро. В акторів є власне житло у Москві. Про це, напевно, знали грабіжники, які вдерлися у їхні помешкання, поки господарів не було вдома. Зробили все професійно. Це зауважив і сам Антон Макарський. Поки ми були в від'їзді, видимо, за нами слідили. Грабителі дуже красиво все зробили. Очень профессионально ограбили. Грабіжники винесли з квартири цінні речі та гроші, які зіркове подружжя збирало на новий будинок. Також прихопили документи на джип, що належав Вікторії Морозовій. Щоправда, вкрасти сам джип вони не змогли. Вони, видимо, побоялись переїжджати через усилену охрану. В той день була усилена охрана ГАІ, і вони бросили його. Джип «Хаммер», який грабіжники залишили на дорозі, актор подарував дружині на 8 березня. Такий подарунок коштує не менше 60 тисяч доларів. А сам він колись виграв у лотерею іншу машину – кабріолет «Пежо». Ось іще один привід назвати себе щасливчиком. Я став щасливим обладателем кабріолета. Кабріолета, причому з жорсткої криші. Власне, на цьому кабріолеті Антон Макарський і навчався їздити. А згодом йому за короткий час довелося сісти за кермо кількох автомобілів. Він знімався у пригодницькому серіалі «І падав сніг». Грав там хлопця, який викрадає машини. Я перекатався в цьому фільмі на такому кількості різних машин. І больших, і маленьких, і спортивних, і грузових. Іноді нажати педаль газу до відказу на трасі перекритої. ГАІ розвернутися где-то з заносом через дві сплошні було дуже приємно. Злочинців, які пограбували квартиру Макарського, так і не знайшли. Повернути вдалося тільки машину. Та подружжя компенсувало збитки. І хоча довелося багато попрацювати, тепер вони знову готові інвестувати у будівництво. Навіть знайшли місце неподалік від Москви. Це деревня 13 века, 39 дворів, у нас крайній двор. І, звісно, вот еще года два этот дом будет строиться, но когда он построится, я надеюсь, хочу и сделаю все для того, чтобы жизнь перешла на совершенно другой качественный уровень. И дом строится специально для детей.